Маргарита, мне 10 лет. Я из Северодонецка. Я переехала в Харьковскую область, потому что началась война. И там было дуже страшно, и мы приїхали в місто Бровари. Ми приїхали сюди вместе з сестрою і з татом, і з мамою. Я почала ходити на футбол. З першого разу мені понравилось, і тут багато ребят, і мені подобається грати з м'ячиком, і коли тренер говорить, і тренуватися теж, і грати з ребятами.